Володь, йдіть сюди, ще сюди. По-перше, значить, я забув вам бачить сказати, я думаю, ви догадаєтеся, ми йшли з цього боку, щоб ніхто на нас не наїхав. Ви з'їхали туди і йти треба було сюди, Володь. Ти не мав бігти там, де ти з'їхав, бо ти бачиш, що спереді купа людей на тебе їде. Якби хтось з санками на тебе наїхав, зараз би були, був би кров з носа, і якщо не щось гірше. Або вибиті зуби якісь. Слухай. Ми з татом. Слухай далі. Значить, по-перше, по-друге, Володя, з тобою розмовляю. Ти маєш йому допомогти тягнути сам. Чого ти встав і побіг зразу? Ти що, не з'їжджав вниз? Він що, тільки сам з'їжджав, чи що? Якщо ти ще раз кинеш брам, минулого разу він точно так само зробив. З'їхали, втік собі, а ти тягни санки сам. Все, зараз ми їдемо з Дмитриком. Все. Тат, давай тя. Всім па-па. Я тю все. Що? Я тю тримати. Що? Я тю тримати козаки. Ні-ні-ні, я так не можу, бо то небезпечно. Все, зараз я виключаю. Блін, вже сніг нападав в камеру. Все, капець. Добре. Все, ти ротик не відкривай, тільки нос. Носком дихай. Все. Ми чекаємо. Зараз прийде сюди Вітальчик. Він щось за носа тримається. Ей, йди сюди. То ми перший раз цього року катаємося, да? Тобто зими. А через два дні ще й Миколайка буде. Що? А ти знаєш, ми їхали. Я бачу. Іди сюди. Іди сюди. Вітальчик просто, Вітальчик скерував пана. Зараз ми скеруємо, зараз подивишся. Надіюсь, ми краще з'їдемо. Може і так само, як ви. Іди сюди. Вітальчик, іди сюди, не затримуй нашу цього. Іди сюди, давай нам санки. Верми їдемо. Так. Все, песик, а песик аж там. Я тебе так чекаю, чекаю. Зараз будеш ти їхати з Дмитриком. А Володя хоче трошки зі мною. Тут не знаю, чи тут добре. Бачиш, тут сноубордисти всякі катаються. Ну, я не знаю, тут більше горбів, по-моєму, але я... Потім ще ми можемо там підкинути. Перед тим, як йти додому, ми можемо... Бачиш, там синя така от поїхала, бачиш? Санки сині. Оце ми там попробуємо теж потім. Під кінець вже, як будемо йти додому. Я щось навіть час не рахував, скільки ми вже тут є. Я щось забув, зараз мама буде сваритися. Ну ще треба пару разів їхати. Я не знаю, от зараз написано 7 по 5, чи то правильно показує. Ну що, годину мінімум є. Може чуть більше. Йдемо. Поможіть йому санки тягнути. Ти тобі важко? Не важко, добре. Давай. Давай, давай. Хочу сюди. Давай. Сюди, потім. Йдіть вперед, йдіть. Щоб мене кинули сніжку? Ай-яй-яй. Ну добре, головне, щоб лице не попадати. Обережно йдіть, тут досить слизько. А то посунемося, як довбанемося. А де, ні, вони ще. Та там бачите, дядько зі сноубордом там катається. Ще на нас наїде, та й. Ліпше окремо. Туди будете їхати? Песик. Дякую. Дякую. Моя рукавичка. Рукавичку забив. Я вбила рукавичку. Добре, що дядя підказав. Давай. Дай песик зараз їхати. Песик, не бійся.
Та він маленький, Вологодя, та не бійся ти, кіньома. Диви, він маленький, він хотів, що ти його погладиш. Чого ти в нього тікаєш? Диви, він класний. Він же маленький, він собі бачити хоче. А ти врешті тікаєш від нього. Він же манюнький, напевно. А може така порода, може він більше не виросте, хто знає. В принципі, ну добре. Хто є? Хто? Ти з Віталіком зараз? Ну давай. Зараз важко отут, ліпше їхати там все-таки. Бо отут тебе зразу скеровує туди, а чуть далі вже легше керувати. Чуть далі вже легше керувати. Давай! То сядьте десь там, де дівчинка зараз сидить. А вона поїде і ви там само сідаєте. Встань. Блін, на холоді батарейка так швидко сідає. Все, сідайте. Гарненько. Ти за нього руцями тримаєшся ззаді, так як Володя тримався. Чуєш? О, тако. Та-та-та, але не так. Ти сядь ближче назад. О, а ти до нього назад попою давай. О, тако. Тепер до нього і підниз. Сильно підниз його там тримай. О, за животика. Все. Чекаю, там підсунути вас? Зараз не йде. В сторону. Легенько, опа! Керуй! Володя, іди сюди, будь коло мене, бо загубишся ще. Будь коло мене. Вон вони поїхали. Ух ти, вроді з'їхали. Я пропустив той момент. Ну нічого. Кажи привіт. Кажи мамі привіт. Кажи мама привіт. Володя. Володя, ти тут? Прийом. Кажи мамі привіт. Привіт. Тако помахай. Дивись сюди. Кому ще привіт? Василькою кажи. Ой, боже. Привіт. Блін, він розвернувся, просто говорив. Блін, копчику хана. Ой. Все нормально там? Живий? Показуєш живий. Все, нема скуль, нема коли. О, дядя гепнувся, бач. Чому це дядьку гепнувся? Не знаю, дядьку капець гепнувся. Що, хлопець, не знаю, під маску не видно. А ти подивимося, де Віталік. Ей, йдіть на бік, Віталік! Куди ти пішов? На який ти бік пішов? Іди сюди! А чого ти там став? Йоперний, дивись, що вони роблять. Ну йоп. Бляха, вчу й одні двійки, ну. Блін, чого вони по дорозі йдуть? Ну, понятно. Бачиш, вони там йдуть. Володя, будь коло мене. Я чую тебе. Ох, тут вітер дує, буде капець з цього. Обережно. Тікай. Йошкін кіт. Ідіть сюди. Чого ви пішли по дорозі, хлопці? Я ж вам казав, йдіть сюди. Ну, в принципі, ви можете і з тої сторони йти. Там, де от діти йдуть. Напевно, з тої сторони буде ліпше. Але по дорозі не треба йти, добре? Все, давай. Тепер хто? Тепер ми з Володією їдемо. А чого ми? Що? Зараз ми поїдемо з собою. А я хочу потім знову. Ну чекай. Все, будь чим, ти вже чим. Зараз хлопчик буде їхати, стань на бік. А вони вже з'їхали, вони вже їдуть сюди. Ми можемо спробувати так, типу, з'їхати, якби зняти, але то вийде якась, напевно, фігня, але. А спробувати можна. Я хочу, щоб хтось нас сильно потягнув, щоб ми швидко з'їхали. Синок, тут просто який прикол. Наші санки старі.
їх весь час заносить вліво. І швидко ми можемо їхати вже аж в кінці, коли отам от вже отово. Коли я ногу відпускаю від землі, розумієш? Я ногою шкірую, щоб ми їхали. Якщо я його відпущу, ми зразу заїдемо в ті колеса ото. Розумієш? Давай, коротше, не так. Швитарі тримався, а нас розняв туди. Ей, де ти біг? Володя, ти знов не біг. Ти мов, ти з Віталіком, йди поможи йому санки тягти. Бігом. Куди ти пішов? Йди туди. Іди сюди, там де, іди туди, тут де люди їздять, не можна ходити, ти розумієш, тебе зіб'ють колись так, що ти будеш, я не знаю, що то буде. Іди, допомагаємо, скоренько, скоренько йдемо, помагай там, де люди, не тут, а куди ти пішов? Отут, а де люди не їздять, отут. Отут, от там, де Віталік йде, там ти мав йти і помагати йому. Не помагав? Він знов по дорозі йшов, що? Він що по дорозі? Ну йди сюди. Ні, мені він не заважав, але треба, знаєш, що я кажу, щоб він, щоб ти його спрямовував. Бачиш, ти йшов сюди, а він звідки звітом виліз по дорозі. Його би санки збили, він би перевернувся. Або носа розбив, або зуби вибив, або ще ноги, руки собі переламав. Ти розумієш, такі санки, якби на нього наїхали, я не знаю. Треба йти там, де не їдять, розумієш? Отут ми з'їжджаємо, а сюди треба виходити, наприклад. Чого ти по дорозі зношив? Дивись, де Віталік, де йди з ним. Він пішов, ти його дядьку там. Ну во. А ти йди отут, де не їдуть. Все, тепер ми. Тепер наша черга. Все. Ого-го. Ого, скільки там птахів. Йо, ми дві, як вони полетілися. А ти прикольно помітив. Їм холодно, вони ж літають. Їм холодно. Помахай привіт їм, помахай. Ну ви круті. Ну ж був польотик на санках. Польотик? Ви під на трампліні там підскочили, так? Аж так отукнувся. Ти чуть на санках не піднявся і так спинився. Чотири, одне ще вдома. Думаю, там санки. Півтора, чуть більше. Ще малий. Але будемо чуть більше, бо зараз морозу немає якось так сиро, то чуть більше, то й то менше, напевно. Ми теж сьогодні менше не грав. Хай подихає друг. Я хочу ще один раз. Чекай, а ми? Чекай, а, то ми зараз їдемо, так? Давай тако, зараз гляну, яка година. У принципі, ще можемо, напевно, хвилин 30 побути. Ну що, добре, ще катаємося, потім під кінець підемо вон туди, на той маленький спуск, ми там з метриком тоді їздили. А що, далеко тоді? Від якої? А там, ну зараз подивишся, зараз почекай, все, я зупиняю, чекай. Чи не зупиняти? Ні, ліпше зупиню, бо то... Ходи, ходи. Там я тобі хотів помогти, що? А, ну то тяни, але ти, по сходах ліпше було б йти. Акуратно, тако легенько собі. Давай. Та нічого, зараз... Ми зараз так само. Ми ж якраз під цим перед цим як-то знаком, ми теж там сюди сідали і... Хочеш, я вам покажу, я з Дімою з'їду. Ааа, блін, йо-моє. Бачиш, що треба керувати? Я зараз вам покажу, я зараз вам покажу. Я сяду, я з ним перше з'їду, а потім ви, добре? А вам буде лячно? Ви там ялинка класна, треба збільшити. Ми ще й без тебе з'їжджаємо. Тут така ялиночка. Коло, не знаю, кінотеатру того чи що таке. Це камера. Блін, як воно красиво, все освітлено. А де чи так воз'їхати? Ось так.
Я хочу так вон. Тебе так темно видно. Стій тут вон наверху. Ні, так ти не з'їдеш. Так, знаєш такого, дивись. Ні, я зараз Дімою покажу, як тут треба, дивись. Сідай, Діма. Ні, Діма не хоче з тобою? Ну то, ти хочеш сам? Ну давай спробуй сам один раз. А потім Дмитрик один сам, чи що? Ну давай. Головне, керуй ногами і все буде добре. Керуй. Що, вдарився? Що, ти вдарився в стовп, чи що? А не треба плавати. Ну все, вставай. Ну що, йдемо додому? Йдемо додому, так? Ну то дай Дімі ще, Дімі санки, він з'їде. Ну то пробуй, не плач, треба брати і пробувати ще раз. А чого тобі не вийшло? Треба було скерувати туди та їхати туди. Та як? Я так не можу. Диви, Вітальчик, навіть якщо ти з'їдеш не сюди, а отуди, там нічого страшного не буде. Ти просто доїдеш до тих, до того заборчика і все. Наче я буду там. Трапла, а чого ви сюди йдете? Ви ж їдь по сходах, синок. Ти згрібаєш сніг, розумієш? Ти згрібаєш сніг, зараз буде сама трава і по траві ти не поїдеш, ти знову впадеш. Має бути сніг наверху, щоб по ньому їхати, а ти його, коли вилазиш наверх, ти згрібаєш сніг вниз. Стьоня? Добре. Блін, там така ялинка класна того. А Володя отут лазить в снігу. Володя, тобі тепло чи ні? Зараз ще то. Давайте, хлопці, їдьте разом. Тому що ми мерзнем, нам теж треба кататися. Я не буду. Ну з'їжджай останній раз, Віталік. Бо ми маємо зараз. Ти їхав вже два рази, тепер ми маємо з ними два рази. Або вони мають зараз самі два рази з'їхати. Ти маєш з Володі два рази з'їхати, бо Володя, дивись, він мерзне. Він ж зараз замерзне і все. Я тут буду з'їжджати. Тату, я тут сніжок. Сніжок падає гарно. Володька собі тво падає гарно. Бігає, верніше, по снігу. Нормально. Їдь вниз та й все. Треба було казати, щоб я знімав. Вітальчик. Ура! Треба було казати, щоб я знімав. Чого ж ти з'їхав і сказав, знімай. Я ж все пропустив. Як не прикольно. Як нічого. Володя, ти, надіюсь, сніг в рота не кладеш? Такого не можна робити. Зараз підеш додому і будеш хворий зразу. І більше вже не підеш. Сніг в рот не можна класти, фукака. Володя балярує лилинки. Танцює собі. Тож Віталік зараз треба буде додому, тому ми маємо швидко, щоб... Давайте з'їдеш з Володію. Володь, сідай з Дімою, тільки скажіть, де будете їхати. Де ви будете їхати? Хочу мене з Дмитром. Отут тво? Чи отам, де я з'їжджав отам? Ні, я хочу тут класти. Внизу. Клас. Давай. Ідіть сюди, ей, сніг в рот не бери, ей. Ідіть сюди скоренько. Давайте ви так піднімаєте. Та блін, голод. Ніч день. Ді ліхтарі цікаві тут. Та йдіть сюди, що ви там довго так? Дмитрик, ти мав Дмитрик от сюди вийти. Або ти взяв, хто туди виходить? Дім. Вітальчик, хто туди виходить? Там всі з'їжджають. Куди ти поліз? Іди сюди скоренько. Іди в другий бік. Скоренько, почекай, зараз на тебе поїдуть люди. Іди сюди.
Віталік, ти розумієш, відійди на бік чи ні? Ні. Не розуміє? Ні. Тату. Ну. Тату. Ого, як мигає, як гірлянди. Ага. Поїдеш туди вниз? Ось так. Як ніби чорний і білий. Ага. Тальчик, чого ти там так довго цього? Сідайте гарненько. Ей, чекай, чекай. Та, чекай. Чо кричиш? Не кричи. Чо кричиш, на? Чо ти кричиш? Ну, надягай на голову, чо боюсь? Що ти, кого боїшся? Ай, знову кричи чогось. Все? Тікайте, хлопці, тікайте звідти. З дороги. Іди, скажи, не кидай, просто скажи, хай відійдуть. Підійди, попроси, хай відійдуть. Скажи, що там братки їдуть. Скажи, будь ласка, відійдіть. Вітальчик. Все, і теж відійде, будь ласка. Віталік, я не казав битись приходити. Я казав підійти культурно, попросити, щоб відійшли. Відійди також. Все? Попроси їх, хай, будь ласка, каже, відійдіть. Там їдете, а треба, щоб вони тут там. А зараз та тьотя ще відійде. Все, зараз будете їхати. Ой, ще Віталій біжить. Вітальчик, тепер ти відійди, бо зараз ще в тебе вріжемося. Якщо щось, ти кричи біп-біп, і дядя відійде. Добре, відійди в бік, бо він зараз на тебе поїде. Чекай, кажи біп-біп. Біп-біп! Є! Я теж хочу світом сказати! А Дімка як закричав! Дімка так закричав, що всі перелякались! Йо-майо, ми зробили рукавиці! Все, тепер, ну мокрий, бо ти сніг чого брав? Мокрий, тепер, а раз мокрий, треба додому! Бо якщо ти змерзнеш, почнуться соплі, то всі свята будуть не на санках, а вдома злітно! Дмитрик! Іди сюди! Ти будеш ще звітом їхати? Чи вже йдемо туди і вже? Останніх два, один або два рази з'їжджаємо звітом. Давай відійдемо. Я звітом сідаю. І ти звідси, а вони звітом і додому. Все. Поняв? Я звітом сідаю. Все. Ззаду. Ой, блін, зараз, кажись, нам буде капець. Мене показує. Восьму годину, але мені кажуть, що то вже давно, мама буде зараз нас, то вже. Давай такого, ти з'їдеш і щось зараз будемо, бо то вже, кажуть, двіх стемніло. Мені ж здається, що буде капець. Мама зараз буде сварити, що ми дуже довго. І на другий раз нас не пусти зовсім. Нам зовсім не будеш жити. Давай цього. І ти з'їжджаєш і потім вони і додому. Все, давай. Давай. Дивись, обережно керуй. Уху! Ага, ще й туди їде. Ще й кудись вниз попензлював. Ой! Давай тепер ми з Дімою їдемо, давай. Скоренько, давай.